всі, хто присутні в цій залі. Вони також несуть відповідальність перед майбутнім держави. І надважливо, щоб сьогодні, завтра, післязавтра, в першу чергу, приймалися всі ті закони, які стосуються, в першу чергу, українського війська. Отого простого українського солдата, який з зброєю в руках зараз сидить в окопі. Не просто зламати хребет отій безпрецедентності, отому поклонянню країні-агресору. Я закликаю всіх небайдужих депутатів, я закликаю патріотів до того, щоб нарешті в цьому залі був проголосований закон про спецконфіскацію. Він на сьогоднішній день необхідний нашій державі. Він необхідний нашій оборонній промисловості. І насправді треба зрозуміти одне. Ніякі місії міжнародні не припинять війну на Сході. Насправді війну на Сході може зупинити тільки сильне українське військо. Українське військо спроможне дати відповідь з українською зброєю. Ніхто не привезе, і не думайте, що є панацея зброєю проти російської агресії. Для російської агресії найстрашніше, коли ми єдині в цьому залі, коли єдиний український народ. Для агресора надважливо нас розсварити, і щоб ми дивились в різні боки.